На сьогоднішній день я хотів би просто, от, власне, чому ми прийшли? На сайті Бердянської міської ради, станом на 24 квітня, немає стартової ціни розміщеної. Це перший факт, так? Вона тільки розробляється. Ми ж з вами це обговорили. Так, станом на 24 квітня на сайті Бердянської міської ради немає проєкту схеми дислокації. Наразі підприємці міста не знають, чи будуть літні майданчики включені і на яких підставах чи ні, бо на сайті Бердянської міської ради про це прочитати ніде не можна. А ви, вас цікавлять тільки виключно літні майданчики чи взагалі ярмаркові об'єкти? Взагалі прописано, а про літні майданчики не прописано. Я сказав, що саме це було проблемою торік. На яких підставах, якщо їх не було в схемі дислокації, в них взагалі брали кошти, як визначали щось, і чому вони не працювали у правовому полі державному, який є, 244-й наказ Мінрегіонбуду, зблоковані, можна було робити тимчасові споруди, і тоді вимоги до них, ті, які висуваються до тимчасових споруд, могли б висуватись. А ярмарка, вона взагалі не зрозуміла, чи вона висуває ті ж вимоги, що і закон про містобудування, чи інші. Тут якось трошки з нашого, за нашою оцінкою, є певна маніпуляція, і що приводить до того, що суб'єкти господарювання не завжди знають, як їм треба працювати. І ще таке питання, останнє наразі. Скажіть, будь ласка, ось в тих судах, де ми були, була позиція міського голови офіційна, підписана саме паном Чепурним, що суб'єкти господарювання, які мають діючі паспорта прив'язки, вони можуть і далі працювати. Для них не є обов'язковим участь у ярмарку. Це добровольний варіант. Оскільки ви ведете ярмарку, скажіть, будь ласка, як ви будете відноситись до тих суб'єктів, чи з ваша позиція як заступника міського голови, чи можуть за діючими паспортами прив'язки суб'єкти господарювання працювати чи ні? Так, ні. Якщо є діючі. Іван Іванович, я не буду відповідати на це питання лише тому, що я відповідаю за ярмаркову діяльність, а не за діяльність згідно з паспортами прив'язки. Або, і ось ви як відповідаєте за ярмаркову діяльність. Бачите, що є на, проспекті Азовському діючий паспорт прив'язки. Ваша реакція. Ви складаєте про порушення чи вважаєте, що ні? Ви за архітектуру це вже... Не складати про порушення. Що ну, ви вважаєте, що це законний об'єкт чи ні? Як ви будете себе вести, щоб підприємці розумілися на цьому? Є документ, діючий паспорт прив'язки, і є схема дислокації. Чи може підприємець проводити підприємську... Якщо цей документ діючий, то тоді можна про це казати. Наскільки я розумію, то не у всіх немає підприємців, або немає взагалі, або немає діючих паспортів прив'язки, тому дана інформація так, мені не відома. Вам не відома. Да. Скажіть, будь ласка, чи на завтра буде ця інформація відома, щоб ми могли... До... Чи є діючі паспорти прив'язки, і чи можуть вони працювати? Наразі я один вважаю, такий підприємець, ми його інтереси представляли в судах, і в нього є діючі паспорти прив'язки до 2020 року. І є й інші підприємці, наскільки я знаю, там і Попович, і Манько, і Білий, це низка підприємців. А ми не всі рівні підприємці. Так ні, проблема не в тому, чи за діючими паспортами прив'язки вони можуть проваджувати підприємську діяльність, чи будуть якісь обмеження. На території ярмарку паспорти прив'язки, не, наскільки я це розумію, і позицію юридичного управління паспорти прив'язок не діють. Тобто позиція заступника міського голови відрізняється від позиції Чепурного. Але давайте не робити висновки. Ви прийшли, задали питання. Я вам відповіла тією інформацією, якою я володію на сьогодні, але я підготуюсь до вашого питання. Так, бо завтра ми прийдемо з офіційною позицією міського голови з цього приводу на судах. Ми є відеозапис, є представник, є підпис міського голови, що там чітко вказано, що за діючими паспортами прив'язки не перешкоджали і участь в ярмарку є виключно добровольною. Це різні від відносин. Там так і написано. Можливо, так. Ну, я ж, якщо я там виконавець, я готувала це питання. Я відповідь готувала. Там підписався міський голова і люди, які готували наразі, думаю, що вам краще про це буде. Ну, я ж скажу, що якщо б я готувала це питання, можливо... Представляв виконавчий комітет в судах пан Пеньков. Я думаю, кажу, він вам хто це... виконавець на даному листі, тому що ну, на пам'ять це я не згадую. Це відповідь до суду. Це офіційний відзив на позовну скаргу, підписаний міським головою. Ми тут можливо, про це мені не відомо. Тобто наша позиція заключається в тому, що
є діючі паспорти прив'язки. Їх скасування було визнано через сесію, визнано законним рішенням Дніпропетровського суду. Ні, вже ми завершуємо. І тому ми хочемо завтра, щоб озвучили офіційну позицію і відповідь на це питання. Це ключова річ. Можливість задати це питання і ви отримати цю відповідь. Да. А відеозапис ми робимо для того, щоб ми розуміли, що воно для вас не буде новим. Я вам сподіваюся, що ви підготовитесь, щоб підприємці наразі розуміли, чи обов'язково за дівчиною. Я записала на сьогодні одне питання. Якщо ви можете до кінця дня або ні, завтра до якогось... Ми його сформулювали. Чи за діючими паспортами... Друге питання запишемо. Давайте запишемо. Чи за діючими паспортами прив'язки можуть проваджувати діяльність підприємці без участі в ярмарку? Літні майданчики. Я ми писали про записала них, ваше питання. Стартова ціна, калькуляція, схема я дислокації. Я вам відповіла, що це буде все на круглому столі, і це питання, яке ми і так готуємо. Тобто без ваших питань. Чому на території ярмарки нема плати за землю? І друге питання, яке зараз да. І ще хочу попередити, що згідно закону про доступ до публічної інформації, рішення виконавчого комітету має бути оприлюднено за 20 днів до його прийняття. Звертаю увагу, що в той рік це рішення приймалося на, як це вже визначило, 150 на позачерговому засіданні. Шановний, хотілося, щоб воно було розміщено, щоб громада могла його обговорити згідно чинного законодавства. Я звертаю увагу вас на прийняте рішення у 2012 році на позачерговому засіданні виконавчого комітету щодо виділення земельних сервітутів і оформлення окремій низці громадян нашого і не нашого місця на позачерговому засіданні виконкому. І в тому числі людей... На виконкому не виділялось, наскільки я пам'ятаю. А позачерговому засіданні. Сесія була чергова. Сесія міської ради. Чергова. Але це питання не оприлюднено було. Сесія чергова. Але питання було не оприлюднено. І ці підприємці користувалися, саме декілька підприємців з нашого міста, або не з нашого, не знаю всіх. Вони користувалися землею нашого міста, територіальної громади нашого міста. І ніхто в той час не порушував даних питань. Ну, коли на сьогодні, якщо у вас є якісь це... до них претензії, то я думаю, що у вас є можливість їх сформулювати до як у заступника міського голови. Ні. Ви маєте певні повноваження і ви можете все це робити. Ну, тому я не розумію. Тоді не підіймали це питання, як це питання, яке за 20 днів не було оприлюднено і воно було як додатковим питанням, навіть доведемо, що це чергова сесія міської ради. Це була сесія міської ради, це була плата за землю і максимальна ставка налогу. Тут ми бачимо, що вирішує купа. А чому конкретним людям? Чому конкретним, я не знаю. Якщо у вас є такі факти, якщо ви на камеру готові сказати, що там ні, була чому? Якась незаконна вибіркова підход, то я думаю, що може ви одне. Можете написати і заяву в поліцію. Тут немає проблем. Я на камеру можу сказати одне, що ми намагаємося зробити все настільки прозоро і працюємо, щоб це було прозоро для всіх наших громадян і все це було зрозуміло. Можливо, ми всі люди, ми також чітко не все виписано, що можна робити. Ви нам допомагаєте, ми вам за це вдячні, дійсно, тому що і допомагаєте, і коли треба, не дуже в зручній формі, не так би, як нам хотілося, ну, ми відкриті, готові до спілкування, тому що, можливо, є якісь, тим паче у вас юридична освіта, ви грамотний юрист, і ми приймемо до уваги ваші всі пропозиції. Щиро дякую. Таким чином, як резюме, хочемо сказати, що в тому матеріалі, який ми відняли, ми надамо неповно, ми дуже багато говорили, ми скажемо точку зору з приводу те, що на сайті відсутнє зараз, йде розробка стартової ціни, що відсутнє наразі оприлюднена на сайті схема дислокації, але є рішення сесії про виділення коштів. Ми скажемо, що завтра буде оприлюднена офіційна позиція стосовно літніх майданчиків і можливості їх офіційна роботи. Позиція стосовно проведення, офіційна наша позиція стосовно проведення ярмарків у місті Бердянську. І стосовно, чи діють паспорти прив'язки. Оце ті речі, які з нашого інтерв'ю, які ми писали, ми їх зробимо. Щиро дякую вам за розмову. Вам дякую. Приходьте.